Два соціальних контейнери для збору вживаних речей встановили у Славуті у мікрорайоні «Сонячний» біля магазину «Економ» та на військовому містечку поблизу магазинів «Добробут» та «Апельсин». Ідея працівників виконавчого комітету Славутської міської ради щодо необхідності встановлення у місті подібних контейнерів була схвалена владою і депутатами і в найкоротші терміни реалізована за рахунок коштів громадського бюджету. Соціальні контейнери на даний час ми встановили два. Це на мікрорайоні «Сонячний», де ми знаходимося, і на військовому містечку. Ми запрошуємо кожного славучанина, хто має вже вжити або має відповідну можливість, або чи це книжки, або це ігрушки, або чи взуття, або це інші приналежності, має можливість, значить, їх сьогодні положити в контейнер, а далі управління праці соціального захисту вже буде мати нагоду їх розділити, дати тим, хто цього потребує. Один з ідейних натхненників встановлення соціальних контейнерів у Славуті Павло Медведюк розповів, що у реалізації даного проекту дуже допоміг досвід Луцька та Івано-Франківська. Досвід таких міст ми переймали Луцька. Ну, в Луцьк ми зателефонували з ними, спілкувалися, але більше перший проєкт, якого ми побачили, це Івано-Франківську. Даний проєкт, який ми побачили, що такі є контейнери, і запропонували нашим депутатам, щоб такі проєкти реалізувати на нашому місці. Даний проєкт ми розробили ще минулого року. На сесії міської ради було затверджено кошторис, і цього року ми придбали через систему «Прозоро», все було замовлено, виграла фірма «Еко-Львів» дані контейнери. Виготовлені контейнери є якісними. В контейнери можна вкидати випраний одяг, взуття, іграшки, книги. Бажано запаковані в поліетиленовий пакет. Після наповнення працівники Славутського територіального центру одиноких та престарілих громадян, які обслуговуватимуть контейнери, будуть передавати речі людям, які їх потребують. Переважно це малозабезпечені категорії – одинокі, престарілі громадяни. Помогою ми займаємося вже протягом 5-6 років. Одяг, беушне взуття отримуємо від християнської місії «Допомога» міста Хмельницького і роздаємо, як правило, своїм підопічним, одиноким людям, пенсіонерам, інвалідам. Хочу славучанам подякувати наперед, щоб вони з розумінням віднеслись до цієї справи, щоб в ці контейнери не попадали непотрібні речі, розпарована обувь, непотрібна там преса, література, ми її не зможемо знайти призначення, а то якраз, що ще можна використати, воно щоб ще могло служити іншій категорії людей. Під час презентації контейнерів було продемонстровано їх нехитру роботу. Влада, організатори і виконавці проекту, який покликаний привчити славутчан до цивілізованого збору вживаних речей, закликали містян з розумінням поставитись до благодійної справи. Не кидати в контейнери побутове сміття, не залишатись байдужими, проявляти свою свідомість, допомагаючи людям.